Євангелія Господа Бога моліть. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Все мудрость прості, вислухай ми святого Євангелія, мир усі. Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Тими днями зібралась Марія і пішла, поспішаючи гірську околицю у місто Юдине. І війшла вона в дім Захарія, та й поздоровила Єлизавету. Коли ж Єлизавета зачула Маріїн привіт, затріпотіла дитина в утробі, Єлизавета наповнилася Духом Святим і скрикнула голосом гучним, та й прорекла: благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби твоєї, і звідкіля мені це, що до мене прийшла мати Господа мого. Бо як тільки в ухах моїх голос привіту залунав, від радості затріпотіла дитина в утробі моїй. Блаженна ж та, що повірила, що збудеться проречене їй від Господа. І залишилась у неї Марія ще місяців за три і повернулася додому свого. Слава тобі, Свята Діво Марія Богородице, примилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. О Маріє, Мати Божа, молися за нами. Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати вічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. О Маріє, Мати Божа, моли. Радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. О Маріє, Мати Божа, молися за нас. Зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діво від херовимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. О Маріє, Мати Божа, молися за нами. Діво Серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Пресвятая